Кожен удар у матчі прискорює удари серця. Коли ти всередині гри. Фавбет. Вітаю! З вами Олександра Кучеренко. Про найактуальніші спортивні події – далі на ICTV. Срібло та бронза поповнили сьогодні нашу медальну скарбничку на Олімпіаді. Першу нагороду України в історії жіночого спринту на каное виграла Людмила Лузан. Попри невдалий старт, українка зуміла відіграти відставання від суперниць, а на останніх сантиметрах обігнала полячку Боровську і виграла бронзу. Наша каратистка Анжеліка Терлюга без жодної поразки дійшла до фіналу категорії до 55 кілограмів. Однак у сутичці за золото не змогла подужати суперницю з Болгарії. У підсумку Ліка здобула срібло. Також, як мінімум, срібло гарантував собі наш боксер Олександр Хижняк. Він вийшов у фінал категорії до 75 кілограмів. За золото українець битиметься в суботу проти бразильця Соузи. Тож, після 13 днів змагань у команди України 13 медалей – золото, 3 срібла та 9 бронз і 36 місце. У лідерах, як і раніше, Китаю, у якого 34 золота. А за кількістю нагород попереду США – 91 медаль. Третя – Японія, піднялася в четвірку – Австралія. Тож наші олімпійці перевершили свій попередній результат на іграх в Ріо, коли здобули 11 медалей. Спонсор показу «Фавбет» – «Фавбет» всередині гри. Український «Колос» стартує сьогодні в Єврокубках. Команда з Ковалівки в першому поєдинку кваліфікації Ліги конференцій прийме казахстанський «Шахтар» з Караганди. Переможець цієї дуелі в плей-офф зіграє з переможцем пари словацький «Спартак» і ізраїльський «Макабі». На цьому це все. Побачимося завтра о цій же порі. На все добре!